Ситуація з розрахунками трьох комунальних підприємств, найбільших боржників «Харківобленерго», не покращується. Борги зростають кожного дня, говорять у «Харківобленерго». Так, сума, яку міське електротранссервіс, «Харківводоканал» і ХТС завинили енергетикам, вже перевищує 870 мільйонів гривень. Несмотря на ранее звучавшее обещание, коммунальные предприятия из рук вон плохо рассчитываются за потребленную электроэнергию. Так, уровень оплаты того же Харьковводоканала за первую половину октября составил всего 29%, тепловых сетей 5%, городского электротранспорта 2%. Общая сума задолженности превысила 870 мільйонів гривень. Енергетики говорять, через таку ситуацію з розрахунками вони вже не перший місяць вимушені розраховуватись з енергоринком за рахунок власних коштів. Але й власні резерви компанія вже вичерпала і у свою чергу кожного дня нарощує борг перед енергоринком за відпущену електрику. Наразі сума боргу вже перевищила 250 мільйонів гривень. Це вже призвело до того, що проти Харківобленерго введені штрафні санкції. Кожного дня з розрахунків компанії списується 9,5 мільйонів гривень. Наслідком подальшого накопичення боргу може стати введення лімітів на електроенергію, а потім і в'ялових відключень. Але вже сьогодні через те, що енергетики змушені власним коштом покривати розрахунки з енергоринком, а відтак забирати гроші з інших статей витрат, вони фактично припинили проведення ремонтних робіт. Крім того, через брак коштів через 1-2 тижні на підприємстві може припинитись виплата зарплатні, говорять у Харківобленерго. Ситуацію з боргами комунальних підприємств у інтерв'ю одному з телеканалів прокоментував харківський міський голова Геннадій Кернес. За його словами, у 2016 році міськелектротранссервіс не отримав з державного бюджету жодної копійки компенсації за перевезення пільгового контингенту у міському транспорті, через що утворились борги за електроенергію. Нещодавно очільник міста мав розмову з прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом стосовно відшкодування державою перевезення пільговиків та покриття різниці у тарифах, як це здійснювалось у минулому році, завдяки чому комунальні підприємства мали можливість погасити борг перед енергетиками. Я сумів поговорити з прем'єр-міністром і обозначив ті проблеми, які є сьогодні не тільки в Харкові, я думаю, і в інших містах України. Він мені дав чіткі відповіді, що в бюджеті не передбачена компенсація на проїзд льготного контингента, и мы должны с этим сами справляться. Сейчас будем думать, как с этим справляться. А то, что касается тепловых сетей, он сказал, что он разберется, и он даст ответы в ближайшее время. У свою чергу, як розповіли у Харківводоканалі, у відповідь на інформаційний запит телеканалу «Р1» борги перед Харківобленерго утворились через різницю у тарифах. Наразі, говорять, у Харківводоканалі тарифи не покривають фактичну вартість водопостачання та водовідведення через зростання складових тарифу, зокрема зарплатні реагентів. У минулому році коштом держбюджету різниця у тарифах погашалась, що давало змогу суттєво розрахуватись з Харківобленерго. Однак цьогоріч це питання поки не узгоджено. У свою чергу енергетики говорять, якщо ситуація з розрахунками не зміниться, вони не виключають проведення протестних акцій. Тому як безкорисливо допомагати іншим, навчатимуть. У Харкові за сприяння обласної влади та фінансової підтримки німецького уряду стартував соціальний проєкт «Школа волонтерів», який поряд з Харківською реалізуватиметься у Донецькій, Луганській, Запорізькій та Дніпропетровській областях. Поширювати ідеї волонтерства – мета цього проєкту. Також завдяки школі волонтерів хочуть залучити переселенців до активної участі у життя громад. Школа волонтерів розрахована перш за все на активну студентську молодь, яка вже має досвід волонтерської діяльності. Так, учасниками проєкту стануть студенти усіх харківських вишів, говорить президент Харківського університетського консорціуму Людмила Білова, яка опікувалась питаннями залучення учасників навчання. Для нас це не лише можливості навчити їх жити в сучасному світі і в майбутньому світі, якому вони будуть жити, навчити їх бути більш толерантними і більш відповідальними за свою долю, за долю свого
поки ще вищого навчального закладу, а в майбутньому і за долю і своєї країни. Втім, лише молодіжною аудиторією проект не обмежується. Навчатимуться у школі люди середнього та поважного віку. Конкурсного відбору не проводили. Фактично, учасником навчання могли і можуть стати усі охочі. Заняття складатимуться як з теорії, так і практики. Теоретична частина проводитиметься на базі Харківського регіонального інституту державного управління при президентові України. Практична – заняття з першої медичної допомоги на базі ліцею посиленої військово-фізичної підготовки УСХАРІ. По-перше, это, конечно же, аккумулированная передача знаний для волонтеров о том, как организовать деятельность свою. Будут переданы знания об основах, правовых основах осуществления волонтерской деятельности в Украине, есть соответствующее законодательство. Вот. Практические занятия будут направлены на то, чтобы они получили навыки, значит, общения, коммуникации, разрешения конфликтных ситуаций, управления командой при выполнении каких-либо задачі проєктів. Фінальна мета проєкту – створення міжвласної мережі волонтерів, яка зможе налагодити діалог між громадськістю та владою для реалізації соціальних проєктів. Бути художником у наші часи складно, оскільки творчість потребує значних витрат. Художник Гамлет Зінковський, який був гостем програми «Персона», спростував відомий вислів про те, що митці мають бути голодними. Гроші потрібні і на звичні потреби, і на творчість. Я бумагу купив в Португалії, рулон бумаги, 1,40 на 10 метрів, стоїв 200 євро. Це було дуже дорого. Но такое удовольствие и наслаждение работать именно на бумаге такого уровня, такого качества. Гамлет говорить, що якби він малював лише картини, то про нього не дізналися б стільки людей. Популярність його в Харкові та за межами міста обумовлена в значній мірі роботою на вулицях Харкова. Говорить, що стріт-арт – це можливість подарувати місту та його жителям частину чогось нового. Нещодавно Гамлет возив свою виставку під назвою «Святі місця» до Німеччини, де картини розташували просто в приміщенні церкви. Художник хоче зробити таку ж виставку і в Україні, проте з абсолютно нових картин. До того ж, наступного року художника запрошували розмальовувати вулиці Берліна. Але митець зробив вибір на користь Харкова, каже, хоче прикрашати рідне місто. Я роблю це все за свій счет. Я не спрашиваю ніяких дозволів, я просто нахожу стінку, йду і роблю все. Художник говорить, для митця важливим є те, щоб творчість не залежала від жодних обставин. Зокрема, щоб художник міг у тому числі на міських будівлях реалізувати власні творчі задуми. Гамлет Зіньковський зізнається, він відмовляє тим, хто намагається замовити йому картини, сюжети яких митцеві не до вподоби. Більш детально про це дивіться у програмі «Персона» на каналі R1 серед тижня.